У Черкасах 4-річний хлопчик ледве не випав з вікна 4-го поверху. Дитина перехилилась через навстіж відкрите вікно і почала викидати іграшки на вулицю. Хлопчика помітили перехожі, однак на прохання заховатись до кімнати він не реагував. На місце викликали поліцію. Як виявилось, дитина перебувала вдома сама. Чому хлопчик перебував без нагляду дорослих та чим в цей час займалась його мама, дивіться в сюжеті. Саме з цього вікна 4-го поверху перехожі помітили малолітнього хлопчика. Крізь навстіж відкрите вікно, перехилившись, він кидав свої іграшки на дорогу та ледве не випав. На прохання заховатися до кімнати він не реагував, тож довелося викликати поліцію. Зайшовши до квартири, правоохоронці виявили, що дитина перебуває вдома абсолютно сама. Я знаю точно, что я балкон закрывала. У меня есть подозрение, что он забрался на подоконник и открыл балкон. Ну, для меня это шок, это первый раз такая выникла ситуация. Зі сльозами на очах виправдовується мати 4-річного хлопчика. Додому її викликали поліцейські. 28-річна жінка каже, лишила дитину саму вдома, бо заробляла, а точніше надавала інтимні послуги за гроші. Я працювала. Де? Чим? Ким? Об'явлення інтим-услуг. Да. Втім, на цьому сюрпризи для поліції та соцслужб не закінчилися. Виявилося, що жінка вживає наркотичні засоби. Під час перевірки у неї виявили згорток з амфетаміном. Вживаєте? Я вживаю. Як повідомили у поліції, дитину забрали до центру реабілітації, а відносно горе матері склали 2 адмінпротоколи. Правоохоронці та працівники соціальної служби у справах дітей вилучили дитину від матері та передали хлопчика до Черкаського обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Малюка оглянули медики. Хлопчик має хворобливий стан. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».